Отець Іван Боско – відомий християнський педагог. Він створив унікальну систему виховання молоді, яку науковці називають запобіжною системою виховання. Педагогікою отця Боско стало його власне взірцеве життя, яке він прожив відкрито перед усіма. Виховна система святого базується на взаємному розумінні, повазі та любові – тих євангельських рисах, які роблять її універсальною. Святий Іван Боско вірив, що кожна дитина, кожна молода людина, яка би вона не була навіть агресивною через певні життєві обставини, які її примусили десь до недоброї, злої поведінки, кожна дитина, кожна молода людина має в собі добре зерно. Так, якби не був, навіть якби яблуко, казав він, було ззовні гнилим, все рівно в ньому є всередині добре зерно. І це зерно може дати прекрасні, добрі плоди. У світову мандрівку саркофаг із мощами святого Івана Боско вирушив у 2009 році у рамках приготувань до святкування 200-річчя від дня народження святого у 2015 році. Мощі побували у більше як 130 країнах. В Україну святиню привезли 29 березня і перебуватиме вона у нашій країні до 11 квітня. У Тернополі до саркофагу з мощами можна буде помолитись в архікатедральному соборі 5 та 6 квітня. Зустрінуть мощі у п'ятницю о 20-й годині. Потім тернополяни зможуть помолитися на вербиці на честь Пресвятої Богородиці, приступити до тайни покаяння впродовж нічних молінь та взяти участь у божественній літургії як кульмінації молитовних чувань. Ось така програма, така ідея, власне, особливо для молоді прийти, відвідати, прикластися до цих мощей, помолитися до них і просити заступництва в свого святого, бо знаємо, що особливо для молодих людей сьогодні не є просто духовно подвизатися в цьому житті, бути добрими християнами. Але святий Іван Боско робить пропозицію для всіх бути добрими християнами і чесними громадянами. Мощі святого Івана Боско перебуватимуть в архікатедральному соборі до 13-ї години суботи 6 квітня.